Наша зустріч з Наталією Андрущенко почалася зі знайомства з її песиком на ім'я Зефірчик. Улюбленець родини продемонстрував нам свої вміння рахувати числа, якому його навчила Наталія. 5. Молодець. Вчителька в мені це назавжди, жартує Наталія. Наразі вона кондитерка, але перш ніж захопитися солодким мистецтвом, 30 років пропрацювала у сільській школі. Я ніколи не соромлюся того, що я дитина з села. Я зараз в місті, але я завжди згадую своє село, своїх батьків, це моя батьківщина. За сімейними обставинами Наталія змінила село на місто, а школу на власну кондитерську справу, яка полонила її 2 роки тому. Основні вироби кондитерки – це торти, а ще меренгові рулетики, тарти, трайфли та круасани. Якогось ранку я прокинулася і зрозуміла, що ніби немає такої нагоди пекти щось, але щоб не попрацював міксер, я вже не змогла. Тобто без роботи міксера, це мій вже став улюблений звук. Звук міксера. Мені треба щось позбивати, щось поробити, щось просіяти, щось пекти. Своєю фішкою роботи з замовниками кондитерка вважає не тільки уподобання смакових якостей, але й індивідуальність в оформленні тортів. В попередній розмові з людьми вона дізнається про їхні мрії чи захоплення та втілює цю історію на торті. Тут в нагоді стають знання зі ще однієї професії, яку отримала Наталія – художника-оформлювача. Фігурки я виготовляю з мастіки. Вона їстівна, якісна, в кондитерській справі потрібно вчитися постійно, тому що це свого роду мода, це напрямки, розвиток, це потрібно бути в руслі. Я дуже люблю експериментувати зі смаками. Жінка експериментувала та мріяла про свою маленьку кондитерську. Мрія збулась. Оформленням закладу Наталія займалася самотужки. Вона обрала провінційний французький стиль сільського шарму. Розповідає, що любов до всього французького передалась їй від батька, який знає мову та закоханий у цю країну. Я назвала свою кондитерську студію «Провансом», тому що цей стиль дуже близький мені. Я планую розширити свою діяльність. Я зробила спеціально не кондитерську, не кафе, не просто, а назвала кондитерська студія, тому що я планую працювати з дітьми. Серед тих, хто прийшов привітати кондитерку з відкриттям власного закладу, був і її учень – випускник Давидковицької загальноосвітньої школи Григорій Матюк. Вона була моїм класним керівником, я вважаю, керівник був суперський. Ту звістку сприйняв добре, з найкращими побажаннями і надію, що її справа буде процвітати. Це рух вперед, це так цікаво, в мене зараз все нове, в мене такий розвиток. Я хотіла б придумати свій авторський торт, хочу, щоб він відображав саме стиль Провансу.